Вже питають мене, чи можна садити. Що буду садити помідор, кидати насіння. Ану, дівчата, всіх з 8 березня. 8 березня, а я її заставив робити. Гарно, бачите, росте в нас розсада. Це все насіння F1. Огірочки, щоб раніше були, бачите. Така полуниця вже гарна є. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 8 березня. З днем весни вас, дівчата. Всіх благ і здоров'я, і миру над головою. І так як у нас вже посадяна давно була цвітна савойка, різні капусти, бачите, тут молода. Так як ми вже протоплюємо вечором в теплички. Така розсада у нас. Така у нас розсада капусти, це рання. І бурячок тут є. Бачите, є бурячок. Тоже на розсаду. Покажемо, попробуємо. Тут, так як ми там робили. У нас капуста непогана, бачите, красива. Є 160-та, різниця, звичайно. Є і є 196-та. Це 160-ті. Туди далі 96-ті. Більше землі. І це Елі за відсакати. Непогана рання. Будемо пробувати. Прошлий рік пробував. Дуже, дуже добре мені подобалось. Цього року ми посадили. Буде в мене що собі. Ну, а решта то продасться. Багато запитують. Садити брать будуть. Все рівно їсти треба буде. Всі, хто займається більше, як то кажеться, нема чим займатися, то хоч займається своїм улюбленим роботою, ділом, саде, вирощує. З того якась копійка, бо ні від кого не залежний, а сам від собі. І ми вирішили, а тут мене трохи посадили, огірочки, щоб раніше були, бачите. Така полуниця вже гарна є. Тут картопля, зараз покажу, яка у нас є. А це супруга, любима жіночка, сьогодні день народження. Ой, бачите, отакі кинем, 8 березня, а я її заставив робити. Вже питають мене, чи можна садити. Ну, так як я протоплюю, я буду помалу садити собі. Тут нього не треба топити, палити. Зараз покажу вам температуру днем. Бачите, днем тут до 30 градусів. Вечором я, поки морозів сильних нема, 15, 18, 20 градусів тримається температура і садиться. А зараз я просто-напросто хочу посадити в 96-ту помідор. Всі питаються, я кажу, що буду садити помідор, кидати насіння отаку. Брали від Кліоми по дішовці, ще є знижка, якщо з нашим тим. Отака, бачите, Кліома сервіс. Ми брали таку непогану земля, або так, як називається, субстрат. І так в субстраті гарно, так гарно, бачите, росте в нас розсада. Тут трохи вкинули ми цибульки, схожість, може, ще вилізе. Подивимося, це так для проби вкинув. Тут для проби редиску посадили в касеті, так як я бачив. Тут у нас перець, теж відсакати, феррари є різні види. Сьогодні пополиємо трошки. І, звичайно, цвітна, різнокольорова. Дуже схожість, я вам покажу. Гляньте, схожість. Бачите, оце схожість. Оце її схожість. Це була в мене синя, передали. Схожість поганенька, хоч теж черти були крашені чи фарбовані насінини, але не так. Навіть взяти селесту, і то схожість 100%. Так само і тут, бачите. Перець ще недавно посіяли, вроді одненький вже пробивається. Подивимося далі, що буде. Це брав насіння F1, це все насіння F1. Прошлий рік пробував, що було, воно не це. І цього року
якраз підходжу до помідор. От в мене такі насіння різні є. До помідор. І сьогодні ми будемо помідори кидати. От такі кинемо. Бачите, от такі кинемо. Номерний ЛП1. Це рожеві. Смачний, можна в теплички. Ну і більше 100, як Асвон Толстой. Тоже насіння. От таке. Тут, правда, 1000 штучок. Гонг F1 теж. Попробуємо. Це як сливка, як кажу, як Асвон похожий. І тут дали мені 60 штучок. Теж номерний. І я собі його теж посаджу. Це буде все F1. Це сегменти. Бачу, це Клаус, а цей, це фірми просто називає. І сьогодні ми його кинемо, якраз тут хватає. Ще й місця треба буде, тому що впереді ще є багато чого кидати по насінню. Від хвороб буду проходитись про вікур, або зараз він перейменували його Магнікур Енерджі. Це про короплю. Обов'язково треба від хвороб, від чорної ножки, так як я дивлюся, у нас непогана розсада на гарній землі і гарна тоді розсада є, це точно. Бачите, теж схожі з непоганої лізи, 100% може де. Може дівчата або не побачили, або кинули дві до одної, буває таке, бо насіння дрібненьке, ну хай 98%, але схожі є. Еліза відсакати, ще буде пізня, але пізня буде пізніше. Тоже буду кидати в касети, це вже пізня зимова, як ще називають. Я буду десь через місяць закинув касети, щоб в травні-червні посадити в ґрунт. Теж є відсакати. А ось... Вилазить ще, може насіння трохи далі, трохи ближче, я бачу вилазить. Це для проби кинув, щоб розсадити, посадити таку цибульку. Ми практикували там білу в теплички, притім вирощували, але набагато скоріше, щоб в даний час вже садити можна було. Набивається так касети, бачите. Зволожили землю і зараз... Одна на другу, насіння, я вже показував, як робиться в 96-му, щоб більше було, я думаю, вже, щоб висадити без пікіровки. Помало буде рости, хватає субстрату. Дивимося далі. Так, як в мене, бачите, тут і картопля, і от я вам казав, що покажу картоплю, зараз я вам покажу все ж таки картоплю. У мене тут така картопля. О, зараз я доберуся до неї. Опа, оце вже взялася. Гляньте, вже корінчики пустила. І зараз я ще в одні, далеченько трошки, а тут в одні, рив'єру. Гляньте, бачите? Оце рив'єра вже пускає цей, коріння більші. Бачите, я по дві штучки кидав, каже, що можна одну, ну я дві, щоб більше було. І гляньте, які вже зелені, скоро буде на чуть-чуть тепло, ну земля все ж таки, воно на землі стирить, холоднувато. Ну але тут вже вилазило, бачите, вже тут вилазить з другої, бо я з дві штуки кидав. Я отак накриваю, все рівно воно тепло, і все у нас є. Навіть знайшов пікінку, була на полі. І то посадив. Подивимося, що буде. Дивимося далі. Посадка і все решта покажу. Отак по одному. Дівчата захотіли садити так. Вони собі посідали і помалу кидають насіння. Це помідор. Підписуємо зразу, де який, щоб знати. Отакий у нас зійшов салат, а це цвітна капуста жовтого кольору, помаранчевого. І
І помалу росте, бачите, і помалу росте. Ще досадимо сьогодні помідор, так як перець у нас є, я не побагато. Для себе, ну і для файних друзів лишнє буде, продасться ще. Кажу, що насіння непогане. Садимо, поки садимо. Оце й наша редиска, та, що була тут. Оце наша редиска, що я в листопаді сіяв, бачите. Тут лишилося. А вона вже не то. Таке. У мене за що чекати на ту редиску, як в мене вже розсада буде. І думаємо ранню під плівку, під дуги посадити біля дому крапельний полив. Скільки буде? Я тут не багато кинув. Не дуже багато, що було. Але все рівно. Подивимося, що далі буде. Дивимося наші відео. Це все вливає, поливається, підливається. І така в мене бригада. Я їм зробив так сьогодні такий праздник. Свято, свято. Ну це вони самі. Давай, погода добра. Зараз кинемо. І вони віддихають, не так, що вони аж кожен день щось по дому, по хазяйству працюють. А тут, бачите, зараз все кинеться і буде суперово. Ану, дівчата, всіх з 8 березнем. Щастя, здоров'я. Перемоги. Перемоги нам так. І повернутися додому садити так. Слава Збройним силам України. До побачення. З вами був Петро Ярославович. Дівчат військових з 8 березня. От так. От такий дядько. Знімає, так як ви його знаєте. До побачення.